8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські найманці знову застосували важке озброєння. З мінометів 120-го калібру били по позиціях армійців поблизу Кримського на Луганщині. Загалом зафіксовано 9 ворожих обстрілів. Окупанти вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без втрат. За інформацією розвідки, минулої доби знищено 5 бойовиків. Сьогодні вночі обстрілів не було, повідомили у штабі. Євросоюз розгляне запровадження нових санкцій проти Росії у лютому. Міністри закордонних справ обговорять агресію російських військових у районі Керченської протоки. За інформацією агентства Reuters, до країн-членів ЄС, які давно зайняли рішучу позицію щодо Росії, приєдналися Данія та Словаччина. Крім того, вже наступного тижня євроспільнота готує офіційну дипломатичну ноту протесту через те, що Росія й далі незаконно утримує 24 українських моряків, захоплених у Керченській протоці торік у листопаді. Співробітники СБУ блокували механізм втручання російських спецслужб у виборчі процеси в Україні через соціальні мережі. Викрили жителя Києва, який за підтримки російських спецслужб адміністрував антиукраїнські інтернет-спільноти у соцмережах. Метою було маніпулювання виборцями. Для цього чоловік пропонував користувачам соцмереж здавати свої акаунти в оренду, аби від їхнього імені публікувати антиукраїнську інформацію. Несколько месяцев назад администраторы этих групп из России мне поручили находить в Фейсбуке людей из Украины, которые хотят продать свои аккаунты или временно сдать их в аренду. Как мне стало известно, их целью было через эти аккаунты запускать политическую рекламу или заказуху. Вирок Януковичу в майбутньому стане основою процесу проти Російської Федерації на міжнародній арені. Про це заявив прокурор Руслан Кравченко, який представляв обвинувачення у кримінальному провадженні щодо президента-втікача. Напередодні Оболонський райсуд Києва визнав Віктора Януковича винним у державній зраді та пособництві агресивній війні проти України з боку Росії. Вирок зачитували близько 8 годин. Екс-президента засудили до 13 років ув'язнення. Сторона захисту заявила, що подаватиме апеляцію. Судив змову з представниками влади Російської Федерації, матеріали стосовно яких виділені в окреме провадження, які вирішили використати Януковича як пособника ведення агресивної війни, визначивши йому роль у спільному плані, що полягало у вчиненні ним протиправних дій від свого імені, як начебто легітимного президента України, щодо спроби легітимізації вторгнення підрозділів Збройних сил Російської Федерації на територію півострова Крим та виправдання окупації цієї території України. Суд ухвалив Януковича Віктора Федоровича визнати винуватим у вчиненні злочинів за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України у виді 13 років позбавлення волі. Кір лютує на Прикарпатті. Від початку року інфекцію там підхопили вже 6 сотень людей. Лише в Івано-Франківську минулого тижня зафіксували 90 нових випадків, з яких тільки 8 це дорослі, решта – діти. Медики кажуть, більшість із них не мали щеплення, тому закликають батьків вакцинувати своїх дітей. Запевняють, із препаратами проблем немає. Їх у поліклініках нині вдосталь. Загалом, лише за останній тиждень на кір захворіли 3,5 тисячі українців. Від ускладнень, спричинених недугою цього року, померло вже 5. В основному дійсно хворіють діти. І хворіють діти не щеплені. І в основному ми акцентуємо увагу на чому? На щепленнях, на профілактиці захворюваності на кір. Цього року у нас є 2 дози КПК, коли ми проводимо планово. Цього року приблизно процент виконання першої дози – це 80%, другої дози – 70%. Учнів Дихтинецької школи, що на Буковині, виписали з лікарні. Нагадаю, в середу 17 дітей звернулися до медиків із пошкодженням слизової оболонки та запамороченням. Дев'ятикласник школи знайшов балончик із невідомою речовиною у роздягальні та розбризкав його на інших учнів. Діти провели ніч у районній лікарні, звідки у навчальному закладі узявся газовий балончик, встановлює поліція. Батькам підлітка загрожує штраф за неналежне виховання. На їхню власну думку, вони подумали, що це, напевно, якийсь дезодорант, і зрозуміло, що він на той балончик нажав. І воно розповсюдилося в тому приміщенні, де, на жаль, немає ні вікон, ні дверей. Дітей було госпіталізовано, скорше не за станом, а задля медичного спостереження, що, власне, було зроблено. Всіх дітей виписано. Стан здоров'я дітей задовільний.
Залишки асфальту та величезні ями. Такий вигляд сьогодні має дорога Ворог та Верховина. А їздять нею щодня не тільки місцеві жителі, а й тисячі туристів. Люди вже навіть перекривали дорогу, вимагаючи ремонту. Та поки що все марно. Чому? З'ясовувала Жанна Дучак. Справжнє дорожнє пекло починається від переїзду в центрі курортного селища Ворохта. Водіям доводиться маневрувати на небезпечній ділянці дороги, щоб об'їхати велетенські ями. Далі гірше. Понад 30 кілометрів суцільного бездоріжжя. Машини ламаються просто на ходу. Ну, раз у тиждень їду, то такі копачі, що невозможно їхати. Хоч літом, хоч зимою. Рейсори так ломно ламаються. Водії радіють, що цьогоріч зима щедра на опади. Завдяки снігу дорога здається не такою аварійною, тому з жахом чекають на весну. Якщо сніг спаде, то там проїхати люди їдуть в об'їзд, аж на Коломию. Наскільки великі калабаніці? Вони такі можуть бути великі, що, ну, я не знаю, розмірами, там 50 на 50 такі, але вони он на водну, що проїхати там, в одну попадає, одну обминаєш, а в 10 попадаєш. Краще взагалі об'їхати цю дорогу, каже Василь Словак, через Коломию. Маршрут довший, однак долають його швидше. Але є ті, хто змушений їздити тут по кілька разів на день. Це рейсові та екскурсійні автобуси. По таких дорогах ми привикли. Це зараз ця хороша дорога. Як розмерзнеться у нас оця дорога, от тоді приїжджайте, побачите, яка вона є настояща. То не описуємо. Ця ділянка траси державного значення на балансі обласної служби автомобільних доріг. Голова Верховинської райради Іван Шкіндюк каже, з вимогою провести капітальний ремонт вони звертаються до дорожників щороку. У 2016-му навіть виділили кошти з держбюджету – 35 мільйонів гривень, але нічого так і не робили. На той час, коли фірма виграла тендер, то були одні ціни, а потім зросло паливо, зросло так само мінімальна заробітна плата, і вже фірмі було невигідно робити кредитні кошти, вони повернулися, і вони не були освоєні. Зараз ми того звертаємося, нам знову обіцяють там 100 мільйонів виділити на цей відрізок дороги. На питання, коли відремонтують дорогу, у службі автодоріг нашій знімальній групі не відповіли. Відмовляти в особистих коментарях стали після кількох критичних матеріалів, зокрема останнього, про те, як в грудні асфальт клали просто в сніг. До того ж днями в організації спалахнув скандал. Одному із заступників служби оголосили підозру за фактом розкрадання бюджетних коштів. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. США скликають Раду безпеки ООН щодо Венесуели. Про це повідомили у представництві Сполучених Штатів при організації. Екстрене відкрите засідання відбудеться завтра о 9 ранку за місцевим часом. Раніше постійний представник ПАР Джері Матілла повідомив журналістів, що у зібранні може взяти участь держсекретар США Майкл Помпео. Європарламент свою думку щодо Венесуели висловить наступного тижня. В Австралії аномальна спека. Температура у Південних Штатах сягає 48 градусів. Таку позначку стовпчик термометра не показував уже 80 років. За останню добу через спеку до медиків звернулися 44 людини. Австралійці так активно використовують кондиціонери, що влада попереджає про можливі перебої з електропостачанням. Упоратися зі спекою допомагає місцевий бізнес. Наприклад, бар в Аделаїді, столиці Південної Австралії, пропонує клієнтам безкоштовне пиво. Я так пітнію, що, здається, мій організм втрачає всю воду. Постійно відчуваю спрагу, щойно випив 6 охолоджуючих напоїв. І працювати зараз просто неможливо. Почуваюся надто повільним. Через цю спеку я набагато швидше втрачаю сили. У Давосі влаштували показ українських вишиванок. Стилізовані сорочки та сукні з етнічними орнаментами від дизайнерки Юлії Магдич продемонстрували в українському домі на полях Світового економічного форуму. Вишиванки від Магдич продають у 30 країнах, серед них США, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія. І вони неабияк популярні серед зірок. Це перший показ в Давосі взагалі. Раніше ніхто такого ще не придумував. І це дуже символічно, що це, власне, показ вишиванок. І Україна зараз знаходиться у стадії переродження. І в таких періодах завжди нація стає найкреативнішою. Ми фокусувалися на рекламі інвестиційних можливостей в Україні, українських місків, рук та хлібів, як люблять говорити інвестори. Але ми б не допрацювали, якби не включили красу в порядок денний українського будинку в Давосі. Бо краса – це місток до української культури, традицій та душі. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.